Протистояння муніципалів та мукачівського підприємця нарешті закінчилося на користь останнього. Нагадаємо, конфлікт розгорівся у травні цього року, коли до Івана Ленділа, власника магазину, навідалися тодішні працівники муніципальної поліції і повідомили про порушення правил благоустрою міста Мукачева. Мова йде про розміщення рекламної вивіски. Проте підприємець не погодився ні з приписом, ні з згодом з рішенням адмінкомісії міськвиконкому, тому подав позов до суду. На третьому судовому засіданні вийшов вирок, що я є неправопорушник, постанову скасували і суд вступив, рішення вступило в законну силу. Так що раджу всім відстоювати свої права. Якщо ви є непорушником, відстоюйте, суд є і суд буде за вами. Тож прецедент є, далі справа за бажанням підприємців відстоювати свої права у законодавчому полі. Крім того, саме з цією метою мукачівські бізнесмени створили громадську організацію, про яку детальніше розкажемо згодом.